Прибувши на місце події, бачимо, що місцеві жителі знову перекрили рух. Люди кажуть, що ліс тут рубають постійно і не перший рік. То що ж послугувало причиною таких кардинальних кроків? Причина у дубах, які, зі слів селян, ніхто не має права вирубувати, оскільки вони знаходяться у примісцевій зоні. Як тут цей дуб можна рубати? Це є приміська зона, лісопаркова зона, насиневий участок. Тому що це мій батько, я знаю, він робив 34 роки лісником, я знаю, чи в курсі. Я тут виріс. 2 числа я подзвонив на 102, повідомив, що тут ведеться незаконна вирубка дубів. На той час реагували, приїхали сюди міліція, постояли тут ночі і все. На цьому закінчилося. Це є перший клас лісу, який не вирубується законно. Окрім вирубки дубів, місцеві жителі звернули увагу на нівечення транспортною технікою шафранів та підсніжників, які тут ростуть. А ще на постійне забруднення місцевої річки, яке селяни пов'язують з лісовозами. А проблема в тому, що в Стройному з водою дуже погано. Люди по сьогодні перуть у річці, оскільки водопостачання у селі відсутнє. Вода зазвичай з колодязя, а якщо ще й він забруднений чи пересохлий – взагалі біда. Потічок маємо. Цуря бось ми пополокали, коли не є води, вже не деш полокати. Там тече солярка, маснина, мус такої, знаєте, масної. Крім того, це ще й рекреаційна зона. Неподалік є декілька озер, так званих рибників, де полюбляють відпочивати місцеві жителі. Однак люди запевняють, що через лісовози проїхати туди дуже важко. Дорога настільки зруйнована. Ми вирішили вирушити до одного з озер, щоб пересвідчитися. Окрім вкрай поганої дороги, побачили напівзруйнований рибник і декілька кубів молоденького бука. Ось така цікава знахідка чекала нас біля місцевого озера. Не менше 20 кубів молодого бука. Ким, з якою метою вони були вирубані, невідомо. Молодики, які працювали тут неподалік, побачивши знімальну групу, почали втікати. На цьому ми не зупинилися. Місцеві жителі радо показували місця, де, на їхню думку, велася незаконна вирубка. Не лише дуба, і з явними порушеннями. Відвідавши наступну вирубну локацію, застали там декількох молодиків. Чомусь везла машина без документів, не підписували ліс. А ти чому органися там займалися? Та органи, та ти тут, а чого ти сюди прийшов? Я думав, що ти самого тут покліймовуємо. Де покліймовано? Пусть повідали мені там клейма на тих пеньках. Як можна зрозуміти, чоловіки – представники Свалявського лісового господарства. Один з них стверджує, що приїхали перевірити повідомлення про самовільну рубку. Однак чому розбіглися і не забажали пояснити причину свого перебування у лісі на камеру, не зрозуміло. А у місцевих своя версія. Кажуть, що молодики прийшли проклеймувати вже зрубаний ліс. Відповідно, відразу звертаємо увагу на зрубані дерева. І чи є на них клеймо. У кожного лісгоспу є своє клеймо, яке ставиться на дереві, яке підлягає вирубці. Ставиться воно ось на цьому місці. Тут, як можна бачити, місце виділено, клейма немає. Хоча, як запевнив трохи пізніше директор Свалявського ЛМГ, є певні випадки, коли дерево не клеймується. Однак в такому разі мало бути відмежування території, якого наша знімальна група також не побачила. У будь-якому разі вирубка дубів стала останньою краплею для селян. Довгі роки вони не зважали на руйнування доріг, забруднені мастилами лісовозів річки, понівечені тракторами пасовища. Однак тепер вирішили рятувати домівки, дорогу та екологію. Перекрили дорогу, чекали керівництво лісгоспу, однак ніхто не прийшов. Тоді вирішили їхати в лісгосп. Керівник Свалявського лісомисливського господарства людей вислухав. Село проти того, щоб дуби вирізали. Це прохідна рубка, це санітарна, без різниці, яка це рубка, як вона це називає. Я не є фахівець у цій галузі, але ви будьте добрі, відповісти нам на це питання. Ми переглянемо своє бачення по тому, але на даний час вона є відведена, визначена рентна плата за неї. Тобто ми маємо за неї сплатити в бюджет відповідні податки. Але раз громада заперечує, ми переглянемо, передивимося, порадимося з фахівцями, як нам вийти з тої ситуації. Місцеві жителі наполягали на повному припиненні вирубки лісу, допоки буде проводитися слідство. Однак державне підприємство не може повністю зупинити діяльність, оскільки немала кількість людей просто залишиться без заробітної плати. Врешті-решт домовилися обговорити можливість контролю вирубки з боку місцевих жителів, провести слідство за участі безпосередньо голови лісгоспу і можливість встановлення шлагбауму. Тож далі буде.